якщо щось ляпнеш, виріжуть, вставлять, і воно так і піде. А що сталося? Хотів поборотися за серце. Страшно не було? Якщо 15 хвилин ти не дивився за своїм полем, це вже не поле не твоє. Все. То, що ви пройшли, мало бути все заминуло. І він це все пройшов в темноті чисто одними руками. Для чого це взагалі? Найди собі гарну роботу, хлопче. Тік-ток війська. Не в тік-токі діло. Нас і без російського ІПСО вистачає зашквари. Прірва між військовими і цивільними. Раніше, знаєте, я відповів так швидко би на це питання. Прошу. Ілля Рибальченко – військовослужбовець, сапер. До повномасштабного вторгнення підприємець, учасник кількох телевізійних шоу. Холостячка, майстер-шеф, екси. Веде власний блог у соцмережах, що налічує 305 тисяч підписників. Видав мотиваційний планер для жінок «Ти особлива». Майстер спорту з жиму лежачи. Виріс у родині військового, але не планував пов'язувати своє життя із військом. Та попри це, у перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. Нині молодший сержант, командир відділення саперів. Разом із побратимами розміновував звільнені від росіян землі у Чорнобильській зоні, Київській та Житомирській областях. Останні півроку працював у складі груп ударних БПЛА на Херсонщині та на Запоріжжі. Нині перебуває на лікуванні через складний перелом ноги. Пане Ілля, я рада вас вітати і вдячна дуже, тому що я бачу, ви на милицях. На жаль. Не просто вам було прийти. Тим не менш, це вже фінал. Ви виходите на фінал свого лікування. Що сталося? Ну, ще не фінал, ще не фінал. Ще тільки друга операція, ще буде третя операція в мене. Ну, буду видаляти пластину, але це трошки згодом. Тобто у вас перелом гомілки? Тройний. Тройний? Тройний. Як це сталося? Сталося це на ППД вдома, де ми перебуваємо. Ну, хлопці розуміють, про що я кажу. На Запоріжжі? На Запоріжжі, так. Да, ми були. Просто от воно ввечері сталося, що я підвернув ногу і сів на неї. Думаю, що, можливо, це найкраще. Ну, краще, що це було вдома, чи десь там на бойових. Ну, можливо, Господь за щось береже. А ви вірите взагалі в знаки? Вірю. Вірю і, ну, не то, що там знаки, але вірю, що все к найкращому. От, навіть перелом? Навіть перелом. Я вам розкажу, то, що ми повинні були виходити на роботу на наступний день. І так як у мене травма, я сапер, і в своїй групі, де ми працюємо, я один. Ось, моя група, ну, автоматом не виходить на роботу. І ми потім узнаємо, що на наші позиції виїхав другий екіпаж, не наші хлопці, угу. На жаль. А що сталося? Ну, к ним прилетіла FPV-шка в їхню машину. Угу. Ось, і... До 24 лютого, якщо ви себе порівняєте з тим, який зараз, що у вас ще кардинально змінилося? Війна багато чого змінила в оточенні, ну, я думаю, що як у всіх, в друзях, в звичках, думки були інші. До війни я дуже ставився до свого харчування. Дуже так відповідально. Бо ви спортсмен? Ну, я займався. Ну, я не скажу там спортсмен там, чи ще щось. Ну, я займався для себе, мені це подобалось. І щоб була гарна, ну, форма, там показники, я завжди за своїм харчуванням слідкував. Прийшов в армію, ну, тут такого поняття взагалі немає. Гарне харчування. І ось, якщо є харчування, це вже добре. Консерви. Знайшов на позиціях. Їсти хочеться, що поробиш. На роботі, то ми там готуємо собі самі. На там, бойових? На бойових. Ну, от я кажу, що ми там виходимо на роботу, не хочу там, це таке, ну, бойові, там, чи щось. А для чому не це, хочете називати? Для мене це так громко, можливо, я не знаю, бойові. Ну, якщо ви йдете, і це зона ураження, це зона обстрілу, там люди підриваються, FPV може прилетіти. Не може, а прилітає. То чому я, тоді вас дратує, що це бойові? Останнім часом, останні десь там місяця, мабуть, два,
наша робота, придбав гвинтівку, ну, гладкоствольне ружьо, спеціально для FPV-дронів. Ну, відбиватися. Дуже мені важко дається розмовляти на українську, тому що я все життя розмовляв російською. Не скажу там, на жаль, це вже життя. От, але я намагаюсь переходити, блоги я свої веду тільки на українській мові. Ну, це правильно. Це з війною пов'язано? Так. У українця входять такі легенди. Якщо приїхати зі зброєю в руках до нас у гості, якщо погрожувати денацифікацію, денаціоналізацію і прочі всяких х**ні, то можна отримати гарних пі***лей. Бачите? Хоча хлопці спілкуються якому, ну, взагалі, зручно. Да, якому зручно. Бо ми всі розуміємо, що ми інші трошки цілі переслідуємо. Але я рахую, як медійна, допустим, людина з якимось там аудиторією, то, ну, я повинен, мабуть, розмовляти рідною мовою українською. Ну що, друзі, коли в Крим поїдемо відпочивати? Шашличок дожаримо і їдемо. Їдемо. Чекаєте? Ви займались підприємництвом до війни. І були блогером. От поясніть мені, чого ви, підприємець, пішли у блогерство, коли вирішили цим займатися? І для чого це взагалі? Наскільки це важко? Розумієте, до моєї медійної, так скажемо, історії, я взагалі думав, що, ну, блогер. Ну, для мене асоціація це було щось таке. Ну, знайди собі гарну роботу, хлопче. Тобто повітря тільки колихаєш, так? Ну, опять же, я людина була неосвідомлена в цих питаннях. Я не розумів, як у нас багато людей зараз не розуміють, для чого це все, для чого блогери, і там TikTok війська, ось таке. Тільки прийшов моє життя, прийшов перший проєкт. Холостячка, так. Життя змінилось. А як він кардинально прийшов? Просто запомнив анкету. А чого ви вирішили? Не знаю, чому так. Захотілося щось змінити в житті. Ви хотіли наречену там знайти? Поборотися за серце? Хотів поборотися за серце. Так. Страшно не було, що це вся країна побачить, буде спостерігати за вами? Я пам'ятаю свій, ну, перший вихід. Передо мною навіть оператор упав з камери. І я так раз перешинув. Ось. І пішов далі з квітами. Хвилювався дуже, Тобто бачу ціль, не бачу перешкоди, і навіть переступаю. Ну, цьому ж ніхто не вчить, як поводити себе. Це перший мій, так скажемо, досвід на камеру. Ну, і було важко. Було важко, знаєте, про що? Те, що ти думаєш. Для мене телебачення, розумієте, виглядало, що от що-то ляпнеш, виріжуть, вставлять, і воно так і піде. Ось. І постійно ти думаєш, що сказати, як фільтруєш. Себе поводити. Так, совершенно фільтруєш. Такий контроль над собою. Так. Так, ви були щирим в цьому проєкті, чи все ж таки під контролем? От «Холостячка» мені дуже сподобалось. От я розкрив свої потайні якісь такі от потайні риси. Да, риси, якості. Ось тоді я розкрився як творча людина. От, і це був початок. Що мається на увазі творча людина? Ну, з першим проєктом, от воно якось зацепилось. Люди прийшли в життя інше. Які підштовхнули, там, допустим, там, з піснею там, перша, хоч вона була і прикольна, ну, в плані... Жартівлива? Да, можна так сказати, що вона не була несерйозна. Да? «Здравствуй, Ксюша», у мене була перша пісня. Ну, чисто проорати, но це було прикольно. Це ви самі її написали? Так, на проєкті я її написав, потім я її вже... Ми зробили... Я ж кажу, що люди прийшли в житті. Інші люди, музиканти прийшли, ну, котрі вже дивились проєкт. І вони допомогли зробити вже настоящу пісню. Ось вже з музикою, зі студіями, з кліпами, зі всіми ділами. Ось, і вже потім вже показали, як, ну, готовий продукт. Потім вірші пішли. Я дуже багато чого писав, почав. А от як? Аудиторія прийшла. Аудиторія... Я бачу, що щось я роблю те, що людям подобається. От, я почав шукати
що подобається мені, почав розкривати свої внутрішні, так скажемо, таланти і почав писати вірші. І багато повідомлень почалось від дівчат, бо у мене аудиторія жіноча, майже 95%. Давай зборник. Багато я зустрів дівчат, багато слів мені казали, але пусті вони були в тій час, пусті як вітер в полі, пролітали. Та знаю я, що скоро зупинюсь, прийде життя моє гріховне, і мовто ангел щирих почуттів, залієш у груді зілля своє любовне. Чекаю я на долю у житті, зустріти знов своє кохання, тебе чекаю, Люба, у своєму сні, прийди скоріше, моє останнє. Дуже рухала вас аудиторія. Дуже, так. Да. Ви розумієте, що є фідбек. Оце дуже важливо. Mm-hmm. Коли ти щось робиш... Зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок, так. Читаєш ці коментарі, там, бачиш ці вподобайки, там, чи ще щось. Воно тебе стимулює. Розумієш, що людям це подобається. Що це заходить, що це велика аудиторія у тебе збирається, перегляди, чи щось. А не з'являється оця залежність від коментарів, від лайків? І якщо, наприклад, змінюються настрій в аудиторії, звичайно. А боляче отримувати негативні? Боляче, да. Так. Хейт завжди присутній. У вас був проти вас звичайно, хейт? Звичайно. А за що вас хейтили? Спочатку війни я піаритися пішов на війну. О, це окремо хочу це поговорити. Це прямо взяло, отак, от сердечко. Якщо доглянутий, то це не військовий з окопа. Він же ж не може бути підстрижений, доглянутий і вмитий. Це у нас от радянські от ці стереотипи і залишились на самом деле. Не тільки від вас, а я чую від інших військових, що TikTok війська. Це кидають в обличчя військовим, які викладають відео. Образливо. Дуже. Ну, я просто вже за 2.5 роки навчився це приймати, мабуть, або не приймати, або не реагувати на це. А хто пише таке? Хто каже таке? Та все фейкові странички. Чоловіки чи жінки? А Бог його знає. Бог його знає. Ну, жінки, мабуть, такого і не пишуть. Ну, хоча є і жінки. А що ви думаєте про те, що TikTok, от в Сполучених Штатах його хочуть закрити? В Україні теж закликають Володимира Зеленського закрити, і навіть силові структури про то кажуть, що це плацдарм для ІПСО російського. Mm-hmm. І дійсно, от я заходжу, дивлюся, іноді запускають такі інформашки щодо там війни, так як вигідно Росії, такі наративи. У вас 305 тисяч аудиторія в TikTok-і. От для чого вам TikTok? Для того, щоб боротися з російським ІПСО, не треба зачиняти TikTok. Ні в TikTok є діло. В нас і без російського ІПСО вистачає, на жаль, вистачає зашквари в країні. От у нас журналісти щось розслідують, доводять це діло, там хтось там вкрав щось, віддав десятину, вийшов на свободу. Угу. Оці шквари, ну це ж не російське ІПСО. Вкрав, віддав, вийшов. Десятину. Ну, це ж смішно. А як нам військовим це реагувати? Ми це бачимо, все бачимо. Новості TikTok для нас, для мене, більше інформаційні, ніж новини. Допустимо, по телекам. Мені здається, там розважання тільки. Це вам здається. Це у кожного який контент. Що ти дивишся, що тобі цікаво, допустимо. Я можу відрізнити ІПСО від справжньої інформації. А переконати оця аудиторія 300 тисяч ваша, як ви гадаєте? Я не спрямовую свою аудиторію на політичні якісь взгляди. Або про війну? Знаєте, я один раз сказав, для чого це все я роблю. Що з війною у нас і так багато жалю і болю. Дуже багато зараз показують, як люди страждають. То я хочу трошечки внести посмішки в цей світ. У мене аудиторія жіноча, то і контент я як затачую на аудиторію жіночий більше. І трішечки, якщо я зможу зробити день наших жінок краще, то в чому б це не робити?
Є така фраза: сапер помиляється один раз. Я пам'ятаю свою першу міну, яку я знайшов. Ми йшли по лісу, перевіряли там участки доріг з металошукачами. День-два ми нічого не знаходили. Ну, і ти вже на розслабоні працюєш. Так, безпечно, ребята, йдемо. А що це ви робите? Та ми розмінюємо. А вдруг що-то є, да? А потім у мене металоскатель починає тарахтіти. Я дивлюсь, у нас противотанкова міна стоїть. І зразу ти розумієш, що все, то, що ви пройшли, мало бути все заміновано. Просто ви так пройшли. Вам повезло, ні розтяжки, ні якісь там протипіхотні міни, чи щось, ну, взагалі. Коли ти це познаєш з часом, більше тебе досвіду стає, навчання якісь там проходиш, чи щось, ти розумієш, наскільки все небезпечно. І ти за все забув одразу. Це, звичайно, протитанкова міна. Ну що, друзі, от і сюрприз знайшовся. Стоїть, сука, чекає вона свого часу. Нічого. Знайшов це наш друг, ось. Є умови. Непередбачувані. Непередбачувані, так. Да. Що треба там в укриття відходити, там ще щось небезпечно, відстань, там витягують кошки, але укриття може теж бути заміноване. Ну, пастки навколо. І, да, і вони ж теж не дурні, коли є час, вони продумують, не розуміють, що прийде сапер, прийде тут то так копчик, якраз от розмінує цю міну. От. А там можна що-то от поставити. Ви опиняєтесь в підрозділі саперів. Чому сапери? 25-го я прийшов, призвався, так можу сказати. Да? Іншого шляху я просто і не бачив тоді. Розумієте? Ну, для мене це була норма, що всі чоловіки зараз встануть і підуть. Ну, в Києві вже танчики їздять, бетер. Ну як це? А ти будеш сидіти з жінками, з дітьми, там, зі стариками десь в цих бомбоубіжжах, ну це зашквар був. Ти здоровий лось, ну камон, а хто? Мамка повинна твоя йти захищати. Ну для мене це було так, ось так. Я розумів, що всі хлопці, прям, ну, дуже багато моїх знайомих, там, медійні, тоді все стирається. От, для мене тоді було так. Але, як практика показала, війна 2,5 роки, це було хибне мислення, на жаль. Хоча мені досвіду взагалі ніякого не було. Ну, не те, що в сапірці. Це сапірки. Досить специфічно. Да, я зброю не тримав там в руках, бо я не служив, не військовий, я ж кажу. Ось. Ну, давай, добре. І мене познайомили, перевели мене в цей підрозділ. І все почалося. Скільки часу ви вчилися? Да, тоді не вчився. А як? Отак от виїхали на цю, і одразу на цю протитанкову? Ні, ну до протитанкової це вже пройшло десь декілька місяців. Але я прийшов в цей підрозділ, і ну, взагалі я не розумів, не бачив нічого. Угу. Я не знав, що таке міни. Але не треба ніколи забувати про техніку безпеки. Це дуже важливо. І дуже багато хлопців це забувають і підривають. Так, психіка влаштована, що адаптується, коли звичка з'являється. Коли перестає бути лячно, треба щось змінювати. Ну, бо це буде... А у вас був страх? Постійно. І зараз є постійно все. А як ви перший раз його перебороли? Я пам'ятаю першу бомбу авіаційну. ФАБ-250 ми підривали, ну, скинули їх. Вони не зірвалися? Вони не зірвалися. І ми їх знешкоджували. Ну, ти розумієш, якщо вона вибухне, вас просто іспарить. Навіть не зрозумієш, як відбулося. Тому не настільки було не страшно. Бо ти це навіть не відчуєш. Прекрасно. Отрів! А якщо, наприклад, розтяжка, ці пелюстки? Оце от страшно. Це страшно, я вам розповім. От нещодавно був інцидент. На нашій роботі ми виходили, виїжджали і застрягли ми серед поля. Ну,
виїжджали з позиції. І по нам почали пристрілюватися вже. А ми там знаходимося десь там, ну, може, 3 кілометри. Ну, ось. І по нам почали пристрілюватися, і ми розуміємо, що дрони вже налітають, ми репчі включили. Спрятались в посадку. З цієї посадки, бо багато було там... Що не можна сказати. Багато, багато було амуніції росіян. Ну, їх, мабуть, вибили з цієї посадки. Але як я сапер, я ж кажу, я розумію, що скільки тут може бути. Все усіяне цими ліпістками, мінами, протипіхотними, дуже багато всього. Дуже багато карандашів везде. Що таке карандаш? Касетні боєприпаси. Касетні ракети. Вони, ну там град чи ураган, вона вилетіла, випустила багато там різноманітних боєприпасів. І все, вона там стріляла, як карандаш. От. А вже область вона засіяла свою. І воно чекає. Ми витягуємо цю машину, я на хлопців кричу, кажу, ходіть тільки по цим поколіям, ну, від машин. Бо я розумію, що а коли жара, коли ти в броніку, во всій цій амуніції, да, ти ж це ж не покинеш, бігаєш цим. Я і так дуже важкий. Ну, я 115 кілограм, плюс во всій амуніції по 140 важу. Ось. Я розумію, що всі кожні так. І ми і так вже запихані на адреналіні, а що щось прилітає. Ось. Ну, це важко. Я от так кричу, кипішу хлопців, що не бігайте. А от воно вже, знаєте, на психології 20 там каких-то метрів, там ухо якесь там, через травку. Потім ти розумієш, що, що може відбуватися взагалі. Що він зараз раз. У вас у мирному житті, коли ви в Київ повертаєтеся, ви як швидко перемикаєтеся, чи у вас вже цей сканер завжди? Знаєте, коли повертаюсь не тільки в Київ, а десь там на якісь там мирні території, так би мовити сказати. Не знаю, чомусь в мене привичка оглядати машину, колеса. Ну, хто б в Києві оглядати там, лежить у тебе щось під колесом. Ну, якось воно, не знаю. От, бо були такі моменти, де ми були. І, можливо, там, ну, вночі щось зайшло, там ДРГ чи ще щось. Або доброжелателі в нас є, не будемо ну, забувати про це теж. Сусіди, да? Гарні сусіди в лапках. Тому все під машиною, під колесом може бути все, що завод. А якщо про масштаби говоримо? Про масштаби? Не, от... Загально не буду питати, тому що, на це, певно, це і перерахувати поки що ніхто не може. А якщо от взяти ділянку, от Чорнобильська АЕС, так, ви перше, що працювали? Ой, дуже багато. І от, от дивіться, от тут територія. Наскільки щільно там було все всіяно? Ми працювали на одній локації. Де от у нас була така масштабна акція, так можна сказати, де ми знешкоджували просто тоннами, тоннами боєприпасів, котрі не підлежать дальнішому використанню. І у них була там база їхня, і туди прилетіло хорошо, добряче прилетіло, і от воно там почалось пекло в них. А на Запоріжжі? На Запоріжжі, на Херсоні я працював з хлопцями, з дронщиками. Я споряджав там дрони. А робив... як сапер і дронщики? Для чого потрібен FPV-дрон? Це куля, можна так сказати. Або снаряд. Да, один постріл, котрий може знищити ворожу техніку і не тільки. А ваша функція тоді? Моя функція – це підготовити боєприпас, підготовити цей дрон. Щоб він долетів, це... хлопців відповідальність інша. Моя, щоб все там зробила, здетонувала, як воно горить і там подібне. Це моя зона відповідальності. Ви працюєте і за таким напрямком? Ну, це мені більше подобається. Чому? Бачиш результат одразу. Ну, розумієш, що да, ти там знайшов ту міну, ти розумієш, що ці там дорогою, можливо, от про міну, яку я розповідав першу, я розумів, що завтра, там, ну, через тиждень, через місяць поїдуть люди в ліс там, за цим дровом чи ще щось, бо є ж місцеве населення, і не дай Бог.
ти тут розумієш, наскільки це корисно, що ти робиш цю справу. То, можливо, ти якесь життя збереги. Але з хлопцями працювати, з дронами, для мене було цікавіше. Тому як творча людина можу розкрити свій потенціал і в саперній справі. А наскільки творчість і військова справа, вони близькі? Дуже близькі. В чому творчість? Ну, використання боєприпасу. Ну, це не можна розповідати. Наскільки обладнання важливе? Були ми в учебці, і ми для нашої групи заміновували кінотеатр. І кінотеатр, ну, старенький там, ну, понятно, що він вже не працював, і його віддали ж от для роботи таких от груп. Ми його заміновували, і там же ж в кінотеатрі є один вхід і другий. Ну, там вони зустрічаються, наверх. І ми замінували, і пускаємо вже наших хлопців проходити, як би, полосу препятствий. Заходить наш підполковник через інший вхід. Він не бачив, що ми поставили, як ми це поставили, а креативничали ми прямо взагалі. І він це все пройшов в темноті чисто одними руками. Він к нам прийшов, нічого не зняв, нікуди не наступив, на всі наші заманушки і там подібне. Ми були в шоці. Ого. І це прийшло там 2-3 хвилини. Він. Ого. Ми були в шоці. У нас от там от так от все налеплено. Ось. Скільки там чого було у нас поставлено, на всякі там ці. Він просто з іншого краю пішов і він прийшов. Ми були в шоці, в темноті. Без фонарика, без пойнтера. Це досвід. Я не розумію. Я не знаю, скільки часу потрібно на це. А інтуїція? От інтуїція. У військових є таке, як чуйка називається. У мене командир вбивав нам в голову, що все, що ми бачимо, все може бути заміновано. Ось треба так підходити до цього. Коли ти розумієш, що можливо здесь все буде. Сапери найобережніші люди? Не всі. Не всі. На жаль. І, на жаль, багато втрат. Я це ж робив 100 разів. А 101-ша може бути замінована. Скільки було випадків, коли хлопці там поля, навіть свої знімали поля противотанкові, і розуміють, що там нічого немає. Хоча кажуть, якщо там 15 хвилин ти не дивився за своїм полем, це вже не поле не твоє. Цікаво. Ну, різні, различні такі. А вони дистанційно, щільно замінували? Не тільки дистанційно. ДРГ ночі зайшло під вашу міну. Подложила щось, і вже це не ваше поле. Ага. Під нашу міну щось підклали. Так. Але ж ви знаєте, де ця міна? Так, да, її навіть ніхто не ворухне. Під неї просто подложили і все. А для чого? Ну, от за міну, от прийдуть знімати своє поле. Ага. І будуть розраховувати, що так. Один тип міни? Або, допустимо, є протипіхотні міни, котрі, допустимо, керовані. Тобто бачиш ціль, дистанційно там нажав, чи ще щось, і, ну і вибух. Раз я розвернув його в другу сторону. І ти знаєш, що от ти бачиш, що вони йдуть, ти хлоп, а міна працює в твою сторону. Кожен раз, котрі хлопці приїжджають, з ким спілкуєшся, намагаєшся якомога більше підчеркнути для себе корисну інформацію. А на Херсонщині, я пам'ятаю кадри, які викладали і під час окупації тимчасової місцеві жителі, коли вони мінували там під'їзди, так. На вулиці, і такі дуже підлі були ці пастки. Дуже було, ну, хлопці теж розповідали. Ну, з моєї групи працювали в Бучі, заміновано було багато чого. Підло – це коли стиральну машинку мінують, її не полінілись, акуратно розібрали, барабанну гранату і все. Люди вже заїхали жити, включаючи стиральну машинку, ви розумієте. Бачки всякі, ну, дверці – то понятно. Угу. Ну, світ чи ще щось – це легко робиться. Коли все одно в будівлі увімкнуть світло. А на душі що? На душі. У мене є відео, коли ми заїхали в посадку. Ми були в цій посадці десь там тиждень-півтора тому. Ми приїхали знову працювати.
А її немає посади. Я бачила це відео. Розумієте, у мене от... я посміхаюсь, але це панічний сміх. Так, да, істеричний. Так, істеричний. Посадку приїхали. Посадки немає вже. Три кустика стоїть і все. Это, ну, я вам скажу, що це панічний сміх. Думаю, не звертайте уваги. Знаєте, що люди пишуть? От у нас 2,5 роки війни, а люди пишуть, от сволота, ліс повирізали. Тобто люди навіть не розуміють, чому посадки немає. Тобто українські люди? Так, наші. От, да, може, вони так іронізують, що росіяни повирізали таким от вони, чином? Ні, вони от кажуть, що да, от, росіяни повирізали ще й ліс. Що, типу, от немає, у нас була така природа, що ага. повирізали. Хоча вони не розуміють, чому це просто. Ми їхали на машині, ми проїхали її. Угу. Бо тут у нас же точка... Бо там випалена земля. А там, ну, як би там вже кущики стоять. Нема нашої посадки, ми там були захищені. Ну, в цих кущиках, угу. да, там пару дерев. Але її немає, ми приїхали працювати. Ну, слава Богу, все добре, відпрацювали. Є прірва між військовими і цивільними нині? От в цьому плані, в емоційному, в розумінні один одного? Вона утворюється? Та як може цивільна людина зрозуміти, що таке війна? Ну і слава Богу, мабуть. А як їм треба не розуміти? Треба. Ну, я думаю, щоб вас зрозуміти? Щоб не було прірви? Як їм зрозуміти, де маска і що у вас на душі? Чи їм це не потрібно знати? Та от, ні, ну просто, ну... Що б ви порадили? Чого не треба питати? Чи, наприклад, треба, як поводитись? Та людям треба зрозуміти, що ми там не розлікаємося. Ніхто там не розлікається. Немає десь безпечної війни. Якщо ти вже військовослужбовець, то де би ти там в штабі не сидів? У мене побратим загинув, він був офіцером, перевівся, і к ним в штаб прилетіло. 2 дні під завалом пробув і загинув хлопець. Ну тому, щоб казати, там штаб, не штаб, у нас як-то люди ділять війну. Вам не подобається те, що цивільні люди дають оцінку військовим? Так, да. От і кажуть, і ділять, як хто воює і служить. Розумієте? Не можна так робити. У кожного є своя задача. Тут цивільні кажуть, от у нас там економічний фронт, там бла-бла-бла і там подібне. Фронт у нас один. Фронт у нас один. І там повірте, наскільки важко навіть просто перебувати військовому на службі. 24/7 ти постійно в стресі, постійно, ну, це ж армія. А відчуваєте різницю 22-й рік і зараз 24-й? Звичайно. Тоді ставлення зараз? Звичайно. Як військових, навіть на дорогі, як пропускали військових. Зараз як скорою прям. Тому що хлопці розуміють, що літять, вони літять не кудись там магазин, бо закривається. Вони літять по справам, ну, настоящим справам. А зараз пробуєш кудись там втиснутися, тебе сигналять, ще щось. Можливо, вони знають, що військові, чи ви не військові? Ні, ведмідь номера. Чому ведмідь? Сильна тварина, найсильніший хижак. В світі. Мед любите? З творожком, так. так. Але я не сладкоїжка. Перестав солодке їсти, коли в мене була друга моя справа, кондитерський бізнес у мене був. Тоді я перестав їсти солодке. Наїлися? Ну, не те, що. А коли якраз попався такий пік, що я свою форму готував. Ну, я там сушився, так, можна, як спортсмен. І я багато чого собі відмовляв от в таких вуглеводах і тому подібне. І перестав вживати цукор. А займатися кондитеркою і не їсти, це важко? Приїжджаєш до себе там в магазин,
все в крамничку, да, все хочеться, ти дивишся на це, воно все так смакує, ці аромати, але ти береш собі каву без цукру. Тобто в бізнесі ви загартовувалися тим, що відмовлялися від того, що хочете? Можна так сказати. В спорті характер формувався? Так. А як на фронті підтримувати форму? От мій лайфхак, коли є можливість, да? Бо на Херсон приїхав, там так не працює, там може бути. Але коли от я був, допустимо, у Києві, чи ротація, чи у нас були завдання там і трошки інші, там по Київській області, і був час, я одягав броню і брав протитанкову міну чи муляж. Ну, 10 кілограм я брав в рюкзак. І от деактивовано? Там... Деактивовано? Ну, звичайно, ну, не боєвужиш. Звичайно, от в рюкзак і пішов, допустимо, там по лісу. Угу. Тобто ви міцний? Я хотів трішки скинути, і треба виносливість свою гартувати. Я скинув там 4-5 кілограм. 2 місяці кожен день командир був не проти, давай йди там, ну, розумів. Дощ, не дощ, все, пішов. Ось так. Знаєте, я своїх гостей запитую наприкінці. Перемога, якою ви її бачите, що має статися, от той знак для вас, що ви зможете видихнути, і для вас це дійсно буде завершення війни? Розумієте, як-то воно з часом дуже змінюється постійно, ось ці думки. Спочатку для мене була перемога пройти там з хлопцями, звільненими, з полону всіх людей наших, пройти парадним кроком, як в мене в пісні по Майдану, переможним парадним кроком пройти. Зараз додається те, що треба щось змінювати з нашою корупцією, з нашим з цим всім, з нашими умовами, які ми вважаєте, це теж складова російсько-української війни? Це теж наша перемога повинна бути. Все повинно бути в гармонії. Я пам'ятаю, коли все почалось. Не було нічого, не було ні зашкварів, всі друг другу допомагали, всі були однакові, не було багаті, бідні, хтось там краде чи ще щось. Всі допомагали, всі щось робили. Зараз такого немає. І це не російське ЕПСО. Просто хтось втомився, хтось каже, що я за цю владу помирати не хочу. Хоча ми пішли не за владу воювати. І це люди забувають. Забувають Бучу, забувають Терпінь. Ви розумієте, про що я кажу. Забувають про те, що зараз блокпости, можливо, би стояли вже російські. І шманали би, забирали би хлопців, би вже російські би ТЦК. Ви думали про те, наскільки вас вистачить? Та яка різниця? А що я можу змінити? Ну, ви можете, у нас зараз умови, ви можете піти. У нас зараз умови хуже, ніж у заключених. Це про тому, що? Що ми не знаємо, скільки нам ще залишилось. Якщо заключений знає, скільки йому срок сидіть. А, ви про демобілізацію? Так. Ну, звісно, ми всі втомились. Хто-то більше, хто-то менше. А що вам дає сили триматися? Раніше, знаєте, я відповів так швидко би на це питання. А зараз вже згасає ентузіазм. Зараз уже думаєш про себе, щоб убезпечити себе.
Так. Перший, наверное, півроку, рік ми так віддавали себе. Ну, і зараз ми розуміємо, ми віддаємо, розуміємо, за що ми це робимо. Але якщо порівнювати, то це ніби земля. Ви при цьому всьому пишете вірші? Ну, раніше писав. І співаєте пісні? Так, да, от написав нещодавно пісню. Ну, як нещодавно, я її писав, півроку я, коротше, працював над нею. А що це за пісня? Ну, така, як вам сказати, патріотична дуже. Да, дуже. Можете трошки заспівати? Там є рядки, коли настане перемоги день. І в небі вибухне салют, бійці бігні радісний пісень. Парадним кроком прапор пронесуть. Дажді болясте породючі, поранені уламками снарядів літаків. Пройдуть жахливі дні, і прапор наш квітучий над землями засяє козаків. Я вам дуже вдячна. Так, я вам дякую.